Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! Щодо більш актуальних подій поговоримо. В нас продовжується епопея навколо знищення сотень російських мобілізованих у Макіївці на Донеччині, біля Донецька. З'явилися заяви Міністерства оборони Росії, які почали визнавати більшу кількість загиблих там, ніж це було раніше. Перша заява, нагадаю, Міністерства оборони Росії полягала в тому, що там трохи більше 60 загинуло мобілізованих, але очевидно, що масштаби цієї катастрофи для росіян і перемоги для нас значно більші. Ми бачимо руїни цього ПТУ номер 19 зараз, які розбирають ці завали у Макіївці будівельною технікою. Там, вочевидь, мало хто міг вижити після цього удару і детонації боєприпасів. І за різними даними, там російських всяких в лапках незалежних, хоча і тих, хто підтримує війну воєнкорів, там загибли на сотні число йде, тобто навіть українські офіційні джерела від ЗСУ повідомляли про приблизно 300-400 загиблих під час цього удару. І ось російське Міноборони вилізло на світ Божий із новою заявою. Тепер вони кажуть, що загиблих там є 89. От якщо можемо зараз показати цю заяву, власне, російського Міноборони, то побачимо, що змінилися дані, и теперь они уже трошки подняли планку. К сожалению, в ходе разбора завалов железобетонных конструкций количество погибших наших товарищей увеличилось до 89. Среди погибших заместитель командира полка подполковник Бачурин. Заміститель командира полка подполковник Бачурін теж там загинув, так би мовити, це офіційно вже заявили росіяни, тобто там і високі офіцери банячили у новорічну ніч, відзначали настання 23-го року, і перші хвилини цього року стали останніми в їхньому житті після удару Хаймарсами. І от зараз ще росіяни залишки тих тіл, які там під завалами знаходять, рахують, складають докупи, і очевидно, що 89 число загиблих – це не остаточний підсумок, що дійсно кількість загиблих там точно сотню перевищить, а реальність, мабуть, значно гіршою є для росіян і доброю для нас, тому що це великий удар саме по цій ділянці фронту, по російських резервах. Ну і безпосередньо в Самарі, в Самарській області, відбулися вже траурні заходи. Там просто величезна черга вишикувалася, якби відзначити пам'ять про цю трагедію, покласти квіти до якогось меморіалу військового. Бачимо, цілий мітинг був зорганізований там. І ось як це все виглядало з прапорами, з квітами. Бачимо там і дітей, і дружин. Тобто, очевидно, йдеться про родин тих мобілізованих, які загинули в Макіївці. Ось така от ситуація, власне кажучи, там в Самарі склалася. Ще заслухаємо звернення такої собі дружини одного з командувачів російської другої гвардійської краснознамінної армії, дружина такого собі командуючого Андрія Колотовкіна, Екатерина її звати, виступила на цьому мітингу, щоб якось заспокоїти трохи настрої в Самарі. Сказала, що за всіх будуть мстити і нікого не забудуть. Ну, традиційні шаблонні такі заяви. Ми можемо принаймні побачити, яка була атмосфера на цьому заході. Перший раз с начала специальной военной операции я его попросила отомстить за слезы матерей, за безутешных вдов, за сирот. Мы не простим. Ну, їй легко казати, її чоловік залишився живим, а багато сотень, власне, мобілізованих полягли там у Макіївці, ніколи вже в Самару не повернуться, ну, але намагаються, як можуть, от відправляють жінок говорити, не офіцерів, не безпосередньо самого командуючого, якого там на шматки могли розірвати, а саме жінок, щоб вони заспокоювали якось народні настрої там у Самарі, Самара в траурі і через ситуацію в Макіївці. Що ж будемо стежити і далі за цією історією? Уважно.